Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord-серверу, буду вам вдячний. Так, продовжуємо рятування нашої Йоханки, можливо не рятування, подивимося, що з цього всього вийде. Ой, коментарів як багато. Так, випий барда і поговори і послідовності Йоханка, лікар. Що за лікар? Ладно, будемо зараз розбиратися. Так, злазимо з коня. Йому барда. До речі, ой, блядь, такі викрикливі ці продають вчені на ринку завжди. Ви їм якогось чи кляпа в рота, чи яблука засунути, чи щось таке, щоб вони не так кричали. Так, в'язниця в нас в іншому місті. Так, привіт, ягнятка. Так, що за пан Птячик? Це у нас хто такий? Ладно, потім мені нагадаєте. Так. Так. Їжа. Бард. До речі, Бард. Кучу цього зілля Барду в скринці в себе знайшов. Пам'ятаю, що десь у мене його було багато. Так, а ну-ка. I want to talk about Johanka. All right. Так, я з почту єпископа. Ну, типу, ця можливість з єпископом відкрилася, тому що я на минулому стрімі викрав той. Там якусь типу документи, записочки. Тепер я, типу, теж з інквізиції. I'm quite aware of that, my man. I'm with the bishop's entourage. Look. Show me that. Ah, Ой, I будто see. би... Can talk to her. Thank you. You can really read. A little, yes. That's why they put me here. Very good. I'm impressed. Так, щось у мене трішки мій комп'ютер відкликнувся. Напевно, у вас трішки підвис стрім, да? Ну нічого страшного, начебто все відпустило. Так, барда ми випали, давайте говорити з Йоханкою, що вона мені там понарозповідає. Johanka, are you alright? Yes, Henry. I'm fine. I'm glad to see you. Рада вона мене бачити. He wants to put you on trial. Так, понятно, судити ходила, розповідала, не зрозуміло, що як пришиблена. No, it's not. I mean, it is, of course. But the bishop has allowed me to defend you. You want Papa? to defend me? Да, будемо разом на кострі горіти. Thank you. Henry, that's very kind of you. But you needn't Я, да, bother. я ягнятко Our про це Lady сказав. Я не won't знаю, let це напевно щось anything у мене bad були якісь happen проблемки. to me. Тому I що am у her мене, instrument, ну, and I'm трішки completely картинка була in her підвисла, не hands. знаю чому. Everything that's happening is her sacred will. But I won't stand by with my arms folded. You need someone to testify for you. As I said, I will defend you. Так, If you Генрі, insist, справжній лікар, буде захищати Maybe it's the Йоханку. will of the Virgin that you came to me. Ну, звісно, воля So Діва be it Марія, then. як. Так, я сходив на прощу. Напевно, це потрібно їй I went to розповісти. Lužitz, like you asked. That's good, Henry. I hope you purged yourself of your sins. Ну, відносно гріхів, це точно. Напевно, я вже успів In the нагрішити. church, I begged the Virgin Mary for forgiveness. And she will Єпископа там bless you, трішки Henry. присипив чи You're a усипив. good man. Remember that. And don't stray into wrongdoing again. Ой, це я тобі теж не буду обіцяти. I made a donation to the church, too. And the parish priest there, Father Godwin, he was asking about you. Was he? Well, what did you tell him? Oh, just about everything that's Ой, going що on, ти в and the нас things you were saying. He was quite moved by молодчик, it, to коротше, tell the все з truth. тобою про... He even gave me класно. some writings. You see? Maybe Our Lady is giving you a sign too. Так, а про що з тобою єпископ говорив, What щоб did Bishop орієнтуватися? Yaroslav ask you about? All sorts of things. Like how the Virgin Mary visits me, what she shows me, and about preaching to the people. Actually, he was really quite pleasant. He А, asked me лікар це about ти мужик, який там scalets, в тому whether I go to church, притулку хворих лікує, я and a lot зрозумів. of other things. Лікар-монах. And in the end, he told me I mustn't speak in public again about the visitations and that. But I couldn't obey an order like that. The Blessed Virgin is testing me, and I have to do what she asks, no matter who or what.
stands in the way. I'd say he wasn't too happy Бля, about that. Йоханку, коротше, накриває, прям жорстоко He накриває. came there with his men. Так, dispersed the лікар, people, Матейко, and had me Йоханка. arrested, Лікар, locked up Матейко, here. Матейко, лікар, це в одному місці? Так, щодо суду. About that trial, Yes, the trial. Не провокуй єпископа. I'll get Типу, some people who will не testify for витойкуйся. you in court. Не Brother балуйся. Nicodemus is worried you'll say things that will make the Inquisitor angry. Please don't do that. You have to talk to him respectfully, answer his questions with humility, and not say anything to annoy him. And don't say anything against the church or priests. Please. I'll say only what the Blessed Virgin wants me to say. Так, слухайся і не балуйся. Johanka, please. You mustn't say anything against him or the church. Be contrite. Maybe even admit you might have been wrong about some things. I don't think the Inquisitor is so bad. If you submit to him, he'll drop the charges. You too now. You're speaking exactly the same as his assistant. The two of you joined forces against me, did you? I've nothing to do with him. Господи, яка ти I didn't тупорила, even ми know he твою was here. сраку хочемо Believe me, врятувати. I'm really trying to help you. Генрі їй каже, типу, You don't блядь, believe me буду anymore. тебе судити, не балуйся, Do you? поводь себе нормально, вона типу, ні-ні-ні. I do, Johanka, I believe you. But in court, Ох, you ці must жінки, speak блядь, як reasonably, упруться, блядь, prudently. рогом, блядь, оце A срака lot просто. depends on it. Maybe even your life. I appreciate your concern for me, Henry, really. I do. But you must understand. I can't deny that the Virgin Mary visits me or what she wants to tell us. Мені здається, Not як now. мінімум їй відріжуть язик, After everything а that's як happened, максимум I вона згорить на can't. кострі. Otherwise, she won't heal Matthias. But you have to consider yourself and what's good for you. Surely you don't want to be convicted of heresy. That won't do anyone any good, neither you nor Matthias. I've already told you. Everything is in the hands of the Blessed Virgin. I will accept with humility the fate she grants me. Oh, Sakra. This is going to be a right mess. Так, все правильно. Нічого доброго з цього не вийде. Слухайте, а що буде, якщо втекти з нею? Ні, так да, я ж ти кажу, ну, типу, вона сама знайшла собі пригоду на сраку. Знову ж таки, знаєш, можна не відмовлятися від своїх переконань. Ну, типу, віра вона там, що з нею Діва Марія говорить, окей, хай віра. Але, ну, хай віра собі тихенько і не розповідає про це іншим. Та і все. А то виходить просто така річ, що, типу, вона, ну, проповідує, да? І багатьом це не подобається і створює проблеми. Тобто віриш ти, та й вір собі спокійно, ну і все, і проблем не буде. Він знає, що воно там буде. Так, з коника зараз будемо з лікарем говорити. Там сюди. Бля, да коли вони тут ще ремонт зроблять, за що я гроші плачу? Ой, це не цей чувак. Мені потрібен головний начальник. Той, що шарить. Так, я поговорив з Іванкою. I spoke to Johanka. And did you manage to convince her? I'm afraid not. She's stubborn. She says she answers only to the Blessed Virgin. Oh dear, Henry. That's not good at all. What about Це her не те, що family? недобре, це херово, Does she have a дружочок. relative she might listen to? No. None of them survived the raid on Skalitz. She has no one at all left in the world? Poor child. Так. Що це таке? А, ну це мені просто, типу, розповідатиме різну херню, від тої користі ніякої, да? Так, де той Матейко? Кружок-пирожок. Ти ожив там чи не ожив? Шашлик, вставай, треба твою дівку рятувати. Matthias? You're better.
Окей, потім повернусь, спитаю. Henry? Is it you? Yes, it's me. Who else would it be? I'm glad you're here, Henry. I feel a bit better now. I'd even like to eat something. I must tell Johanka. She'll be glad. Іванки тут зараз немає. Johanka's Віталій, я трішки побачив пізніше, я повернуся, про свідчення запитаю. How to begin? Look, things got a bit complicated here. The main thing is, Johanka is in jail, awaiting trial. What? Ти давай, What happened? шашлик, не кашляй, вставай, треба твою дівку рятувати. Ну, ми типу віримо, що до неї діва ця приходить, да? The Virgin Варіантик Mary is номер 2. speaking to Johanka, and Johanka is spreading her word to the people. But there is this inquisitor who heard about it and had her arrested. He's putting her on trial for heresy. Oh my God. How could such a thing happen? But if Our Lady is speaking to her, surely Ну що тоді, nothing Ягнятко? can Тоді happen to мене, her. блядь, на I hope палку not. посадять та на кострі спалять. Що Trouble is, тоді? Johanka is very Ну, obstinate. насправді ми своєю She's сракою likely to також say things in ризикуємо. court that will just make it worse for her. Listen, Matthias, I need you to go Допомагаємо, with me and блін, talk тій to her. пришибленій і самі Maybe together ризикуємо. we can convince her to see sense. Ну, раптом що, я I wish I витягну could. меча і буду відбиватися отак. Або I'm лука still too краще, weak в мене to з even луком get out of краще bed. виходить. I'm Буду sorry, Henry. відстрілюватись. I just can't do it. You know what? Tell her I'm feeling better, and I agree with everything you tell her. Give her this dice. She'll understand. It'll almost Бля, be like можемо I was кубики there собі with you. замутити. Дякую, Матейко. All right. Thanks, Matthias. Henry, please, look out for her. And make sure nothing happens to her. I'll do my Бля, та best. якби ж вона мені мозги не виклювувала своїм дзьобом, то, звісно б я, допоміг би їй, то вона така вперта, блядь. Так. Я, здається, з цим чуваком про свідчення в суді Witnesses can be говорив. summoned for Johanka's trial. So I wanted to ask you if you'd give a testimony. Maybe some learned speech in her defense? I'd be glad to do it. Johanka deserves my help. Such testimonies could carry a lot of weight. You should try and get as many as you can. Мені здається, я говорив з ним про це. Окей. May the Lord watch over you. Так, шашлик. Це мій чудо-кінь. А от тепер до тієї ханки, блін, поки тушу, ціла купа. Так, давай заткуй помаленьку, ні на кого тільки не наїдь. Yeah! Yeah! Ну, ти бачиш, тут вся гра навколо кубиків побудована. Знаєш, тебе будуть спалювати на багатті і будуть запитувати, ну, типу, кидати кубики, щоб типу, вияснити, яку, ну, наскільки сильно тебе там прожарювати. Медіум, там, медіум рейр або велдан. Там, типу, випала одиничка, все, типу, там, медіум рейр, да? Типу, з кров'ю. Пістірка випала, все, типу, велданчик. Ця гра навколо кубиків побудована, як ти хотів. Да, Віталій, я зрозумів, що це за кубики, які ми крали, і потім вона, типу, віддала, ну, типу, Іванка віддала їх Матейку, Матейка потім з нею там танцював, у них там все класно було. А ми маємо... так, щодо суду, тікати ми не маємо. Yes, the trial. Так, суд, як будь-то без Христа знята. I spoke to Matthias. What? But he's lying in a fever, isn't he? No, he's much better. He asked about you. He wanted to come here, but he's not strong enough yet. Oh, that's wonderful. You see? Найкраща Our новина в Lady світі. helped him. And now, I have to do my part. Тепер ти повинен не балуватися. Well,
Я тебе врятую, і ви з Матейком поженитесь, одружитесь, у What вас would be буде the ціла point of it купа all діток. if the Inquisitor were to have you Діток, як imprisoned на небі now? зірочок. Or even worse? It's a message. A final test. I mustn't fail now. After everything. But you already Блядь, passed ми the їй про Virgin одне, вона Mary's мені message про on. друге. Як з нею Many складно, це people heard it, катастрофа. and many of them have amended Ми їм their кажемо, ways. Іванко не You certainly балуйся, а вона haven't типу failed. все одно, тепер Look, буду Matthias ще, gave me типу, the ще truth. сильніше на своєму. And he asked me to tell you to look out for yourself. Ууу, Thank you, ой-ой-ой-ой. Henry. Go now. I need to rest. Ну, чеська, це ж типу оригінальна. Мені, до речі, писали, що типу чеська озвучка супер класна. Так. А що це ти вирішив свою колишню до стадії Волдан прожарить? Блять. Сука, я й мої, блять, хворі фантазії. Куди нам треба їхати взагалі? Зачекайте, будь ласка, у нас тут проблемки. А, з інквізитором, єпископом поговорити. Це, коротше, ягнятко, ти хотів її прожарити до стану Волдана, вона почала відбиватися від тебе. Блін, ну мені здається, барда в мене має вистачити. А, зберегтися, точно. Зараз, хвилиночку. Пум-пурум-пум-пум. Зберігалочки немає. Блін, тоді потрібно таверну заглянути. Добре, що хоч одна адекватна людина в виді Віталія все контролює. Я би все засрав би тут. Ще ягнятка із своєю прожаркою. Який тут Kingdom Come тепер. Ой. Блін, це як там той жарт? Вона ловила рибу, він її жарив, да? І зрозумійте, про що мова йде. Чи вона чистила риба, він її жарт? Ну, коротше, щось таке, не пам'ятаю, як цей жарт. О, блін, у мене бард закінчився, треба випити все-таки один. А, ладно, як до інквізитора підійду, тоді вип'ю. Тут без мене не почнеться, ж типу як там. Головний свідок, захисник і тому подібне. Так, головне священники із Ужиці не здати інквізитору. Ми ж типу із священником там дружочки-пирожочки. Своїх пацанів через бедро кидати не можна. О, так, тут це за лисий. Та хто такий? Помічник інквізитора. Блін, у них такі стрижки ці прикольні. Вийшов, коротше, серіал, називається Сьогун. Там, не знаю, чи 2 чи 3 серії, не пам'ятаю, скільки вийшло. І там теж, типу, були португальські католики, у них оце такі, ну, зачіски були, на ці лисини повистрижувані. Не знаю, не зрозуміла мені ця мода, до речі, їхня. Так. О, як тут всього багато. А і що тут це вибирати?
Я помітив деяку підозрілу діяльність. Monsignor, I've heard of various irregularities in the Бля, зараз province того that чувака might із be of дужиці interest здам, to чи you. що? Very good, my son. A good Christian certainly shouldn't conceal such things. Please, speak. О, неспокій у монастирі. Та зачекай, Віталій, мені це інтересно. Дивіться, отець Гудвін, це наш дружочок-пирожочок, з яким ми бухали і по повіям ходили. Ну, не по повіям, там, по достойним дівчатам, але там з нами, у нас з ними були там туди-сюди, вперед-назад. Так, відлюдник Симон, це хто такий? А, це теж наш дружбан. Ужичанки та їх чарівні мазі. Ну, блін, теж, типу, жінок не хотілося б здавати. Неспокій в монастирі. А неспокій в монастирі це що таке? Я б про це, напевно, не розповів. Бо всі оті три верхні позиції, то, типу, наша дружбанська історія. Ми там брали активну участь, ну, не в тему своїх здавати. От неспокій в монастирі я б, напевно, йому розповів би. There are interesting things going on inside the monastery. In the monastery? What kind of things? Oh, various things Блін, that цього people are чувака talking теж about. брів немає. Я не пойму, чому в There's мене a lot of у talk людей about the брови не construction of the new промальовуються. church and how much it must be costing. But actually, nothing that would interest you, really. I won't waste your time with it. As you wish. Так, про цих ми That's розповідати all, не будемо. Monsignor. All right, Henry, thank you. But I hope you're not keeping anything from me. Ні, як я можу. Ну, окей, починаємо I'm суд. ready, Monsignor. Excellent. I have also completed my investigation. We may commence then with the proceedings? Так, я готовий. Yes. Полетіли. Good. I will send for everyone who is to bear witness and have Johanka brought before the court. We'll commence first thing tomorrow morning. Yes, sir. One more thing. These are solemn proceedings that demand a certain decorum. I won't tolerate any clanking armor or otherwise inappropriate attire. You will wear this robe. Може бути, типу, course. промахнувся перукар, Thank да? you, Monsignor. Very well. Що мені треба одягти, я проїбунькав. Good luck to you. А, автоматично одягнувся, окей. Ні, да, нормально, я думав, мені потрібно буде щось одягати, а мене типу раз нарядили. Не хочу Генрі брови, якщо то непогано. У мене, до речі, в однокласника брови не росли, ну, типу, були якісь, він сам світле волосся в нього було. Було так, що такі у нього ще брови рідкі були. Так, ну там, не знаю, з відстані реально 2 метрів, начебто в нього взагалі тих брів немає. Let us begin. Так, почнімо. Пробуйте захистити Іванку на суді. Ой. Страшно. I, Bishop Yaroslav of Benishov, by the grace of God, Papal Inquisitor, have come here to Sassaw in response to reports of Marian visitations and the preaching activities of one Johanka, a commoner. And I have found indeed that by her arbitrary words she's been leading good people astray and encouraging their rebellion against their betters. Furthermore, Johanka has attempted to usurp the glory that belongs alone to Holy Mother Church and to appoint herself as an intermediary of the wisdom and grace of Almighty God. This does not behove any lay person, and certainly not a woman. It is therefore necessary to remedy her transgressions and to investigate the extent and the basis Слухайте, of her по його misguidance. словам уже зрозуміло, типу він її засудив, вона винна. Heresy. Henry of Skalitz has elected to appear here in Johanka's defense, and his wish has been allowed. Так точно, Генрі це Anyone who ми. elects to speak here does so before God,
and shall be bound by a most sacred oath to speak only the truth. Ми завжди тільки правду говоримо, але I це will не first hear точно. the testimony of Father Fabian, who sent me word of this matter, and who should best know what deeds are done in his parish. Так, а отець Фабіан це хто таке? Може його треба було... Father Fabian, will you tell us what Johanka has been proclaiming? Johanka claims that she has received visitations from Our Lady, the Holy Mother of God, who Мені speaks to her здається, in the цього night. отця Фабіана It is потрібно an було outrageous перерізати. claim that I hold to be entirely Його не untrue. вбив. And did Johanka come forward to ask your advice regarding these alleged apparitions? She did not. Instead, she took it upon herself to spread her supposed wisdom to the people. And prior to this, did Коротше, Johanka Фабіана, attend типу, church? жаба задушила, він Did такий, you see типу, her at все. your sermons, Father? Я її I здам, did хай not, її Monsignor. спалять. What's more, the parish priest of Skalitz is staying at my presbytery just now. Johanka knows him well enough, but she didn't come to see even him. I believe Johanka is deliberately avoiding the church. Instead, she meets her followers secretly in the woods and preaches to them. Either she made everything up, or the devil himself is whispering in her ear. Катастрофа. If I may, Monsignor, the Virgin Mary really does speak to Johanka. Is that so? And on what do you found this claim? It couldn't be the devil. Johanka lives at the monastery, Успіх! doesn't she? У папа! Close to the cave of St. Procopius. St. Procopius, who overpowered the devil and cast him down, did he not? The evil one would hardly dare return to the dominion of the saints to whisper in Johanka's ear. Аргументик. Іванка живе у там, It's в тому, true, в місті Henry. святого. Evil spirits, or even Lucifer himself, would have little power in the vicinity of the remains of St. Procopius. But the fact that she lives at the monastery doesn't mean that she is not misguided. What's more, she is an interloper there herself, who would not even be tolerated if it weren't for Brother Nicodemus. Yes, Father. I am aware of the impropriety of her presence in the monastery grounds. Так, ну поки що йдемо непогано. In this, Цей I must concur with Henry. Monsignor, Pawła would you please hear the poklичемо. testimony of the respected burgher Pavel of Kolin? He will testify that Johanka isn't making anything up. Well, I'm very curious what this Pavel will tell us. Call Pavel of Kolin. Так, Павло з Коліна – це наш друган, якому ми знайшли кепку і скарби. I'm a little surprised to find a counselor of Kolin here, especially you, who makes no secret of your animosity towards Sasau Monastery. True. Although I have only criticized the monastery in secular matters of property, which concerned a dispute with the town of Colleen, and therefore my duties as a councillor. Pavel, please tell us about your recent experience. I'm all ears, Goodman. Так, Павло розповідає, що стало. Монсеньор, кілька років тому я заховав трохи грошей у Сазавському лісі. Нещодавно, коли я знову приїхав до міста і почув слова Іванки, то згадав про це. Іванка допомогла мені усвідомити свою надмірну любов до багатства, і я вирішив пожертвувати ці гроші на базави. Коротше, ну, розповідає історію, як ми знайшли скарби і повернули їх монастирю. Так точно, Генрі. Ваш слуга, лицар, все інше. Та не Сазаве, а монастиря. Ах ти, блядь, балабол усатий. Not only that, it's also evidence of divine providence, and that Johanka isn't making anything up. She wasn't possessed by an evil spirit. On the contrary, Our Lady really did speak to her. I must concur with that, Monsignor, because I was subsequently also visited in a dream by the Virgin Mary. What? You too? Да. Yes. She appeared in a blue cloak and waved to me. Do you swear that what you say is true, Pavel? Ну, звісно, правда, він Павло ж не балабол. Він же ж чоловік, якби, Truly remarkable. знатний. Very well, Goodman. Thank you for your testimony. You may stand down. Так, хто наступний? Кого наступного визвати? Why would Our Lady choose a simple Я цього village петуха girl like кудись вночі, коротше, Johanka? підріжу. Monsignor, with your permission, I'd like to draw attention to the work of the great scholar Matthew of Yanov.
He exalted women like Johanka. He said that God created what is weak in order to bring shame on what is strong. That's why God turns to women who love Christ. Бог створив слабких, щоб осоромити сильних. Стрім підвис, здав все пішло по пизді. Ой, по бороді. It can't be heresy if the learned masters of universities write such tracts. What you say is remarkable. Matthew's work, which you mentioned, does speak to Johanka's benefit. Так точно. But I wouldn't have expected that someone of your station has even heard of the Master of Yanov. How did you come by his work? Well, Johanka pressed me to go on a pilgrimage of repentance. I went to Ujits, where there is a Marian church, and there, the parish priest gave me a copy of the text. That's surprising indeed. Especially that you are at all capable of reading such a work and understanding it. Ми, хлопці, досвідчені, читаючі, писемні, ми знаємо все. Короче, все, Іванка врятована, можна не турбуватися. Кличте брата Нікодима. Yes, please call brother Nicodemus. He has something to say about it. He's a man of learning and knows more about these things than I do. Certainly. Так, ну поки що все йде непогано, навіть Віталій по мені помідорами щато не кидається. Нас я ще не сильно набокопорив. Nicodemus, for some time you were insisting that the infirmary needed extra pairs of hands. It was only at your request that Johanka, against all accepted custom, was allowed inside the monastery walls. I've already spoken to Abbot Peter about her, but please tell me how Johanka behaved. Monsignor, I must stand behind Johanka. О, дівчина скор. Не бачите, правильно зробили, що Нікодима позвали. She helped more people here than anyone else. I have never seen her do anything that would contradict the behavior of a good Christian. She never discussed questions of faith with me. She was always focused only on her work, which she carried out impeccably. And afterwards, when she began making claims of Marian apparitions? Yes. Yes, that's quite an extraordinary thing. The things she preached couldn't have come from any of the brothers, or from books, because she can't read. Therefore... О, типу Іванка не вміє читати, і це дійсно те, що вона проповідувала, не могла прочитати, це дійсно до неї приходить Діва Марія. Так, Нікодимчик нормально на нашій стороні працює. You're very keen to defend her, brother. It makes me wonder whether she didn't get her wisdom from you. I already said she got none of it from me, and I would never lie before Almighty God. But it seems to me it's the inadequate education of the good parish priest here that's behind his flimsy litany. What? Am I to be criticized by someone who's more a gardener than a scholar? Father Fabian, let Nicodemus speak. Правильно. Фабіану тому треба кляп в рот засунути, або щось інше, щоб він мовчав. Certainly, Monsignor. Please allow this humble gardener to put the good priest right, because he evidently knows nothing of the fact that other women before Johanka had similar experiences. Blessed Hildegard of Bingen also had similar visions. And what about St. Bridget, or Elizabeth of Schurnau, or Catherine of Siena? Like them, Johanka here only humbly spreads the message of Our Lady. She does not present herself as an intermediary of приклади divine інших mercy. жінок, які проповідують словам Святої Діви Марії, типу все класно. Johanka, Bishop Yaroslav. In my judgment, her visions are genuine and her words Видіння справжньої Іванки і слова щирі. Your plea is very bold. But what you say about Hildegard and the others is true. Да, правда. Бачиш, ми балаболить не будемо тобі. Your words very carefully. Треба у нього ту його накидочку буде віджати. Fabian, have you had trouble with heretics before, or had any suspicions of heresy here? Not much, Monsignor. Now and then there have been traveling preachers and various charlatans here and there. Although I did recently get reports that Блін, а реально це їхній суд такий прям довгий, такі діалоги довгі, так багато тексту. Я думав, ця історія буде швидше. So there have been heretics concealed here.
So, it cannot be ruled out that Johanka also Та не associated with them. пов'язаний Іванка з єретиками. Perhaps Що, they are блядь, even behind this matter який too. це, коротше, Thank you, підписку Father прям Fabian. душить. Душить і душить нас. I'm glad to have been of service, Monsignor. Так, I thank тут, you also, тут зараз Генрі Brother має Nicodemus. хід конем зробити. You too may stand down. Call Hoshek, bailiff of Sasau. А, Віт прийде, а Віту ми Пабло не давали. Bailiff, has there been any suspicious activity here recently? Well, there have been cumins on the rampage in the woods and on the roads, and all Блін, ти sorts теж of без bands брів. of footpads Це and за херня, brigands блін, around the така. province. But otherwise, it's all been peaceful and quiet here, Monsignor. How reassuring. And what of Johanka, Ну, bailiff? блін, реально дуже багато говорять. Це, типу, знаєш, прям, якісь, не знаю, там, I hardly know her. серіаль, ну, не серіальчик, типу, такий короткометражний фільм. Мені здається, ця історія минут 15-20 буде тривати. Things have been a bit tense here on account of her speeches. Continue. Quite Це so в much мене, people have been going в to мене her є since she знайома, started with that і в неї є preaching. дочка, дочці, напевно, років Some are even 16-17. convinced Щось she's a holy недавно з дочкою From what I говорив, heard, дочка каже, я they підсіла на bring personal ігрофільми. gifts or ask for her А те буде їй advice цей, типу, or Kingdom listen. Come підкинути, хай Sacrilege. подивиться. People Так, дай coming Боже for вам всього blessings, хорошого. bringing her gifts. That has all the makings of a cult. Oh, I don't know, Monsignor. Begging your pardon, but that's overstating it a bit. But it's true. They met outside town too, and it came to a bit of a skirmish. Так, дійшло не Nothing до... serious happened, though. Fellas punching each other in the mouth. If you'll excuse me, Monsieur, that happens all the time. Well, Ой, ще класні ігрофільми, я згадав потім по Warhammer, мені подобається дивитися. That will be all. Взагалі And you, Warhammer крутий. Henry, you've been around Жду, Johanka more чекаю than серіальчик anyone. по Warhammerу. Do people come to her for blessings? Іванка нікого не благословляла. Well, they come to her, yes. But I swear she never blessed anyone. But when someone comes to her, she tries to help them, like a good Christian. Henry, I'm sure you're aware that to lie here is a mortal sin and a crime. I do. And I'm not lying. All right. Anything else? Гута, дружина кравця. Yes, Monsignor. Johanka helped Guta, the tailor's wife. Please Ну, heal головне, her. щоб вони так як з See Відьмаком, for блядь, не yourself that обісралися. Johanka is a good Christian. Very well. I promise Там можна I'd було hear такий your крутий witnesses. серіал по Call Відьмаку this зняти, вони, Guta. блядь, якусь шляпу зняли. Ну, знову, мені здається, про це говорили. Перший сезон я Відьмака подивився, другий частково, на третій взагалі болт забив. You witnessed Johanka's first sermon. What did she speak of? About how we should be virtuous Мультфільми and not мультфільмами, а все-таки серіальчик повнометражний, там із кучою бабла потрачено. Може бути крутяцький. До речі, влітку, здається, має вийти, це знову таки на тему серіалів, «Будинок дракона», другий сезон. my prayers were answered, and he sent Johanka to us. And there were others who came to her seeking help? Yes, Monseigneur. There were. And that shrine and the gifts. People brought them to Johanka so she'd help them? I couldn't tell you. But she helped me. Глядіться без брів. Чому? Я не пойму, чуваки, які приходять, вони, типу, оцей класно промальований, а Іванка і ця, типу, жіночка херово промальовані. Ну, типу, обличчя. Генрі нормально також промальований. Це вже моя відеокарта, мені кажуть, де нахер. Незрозуміла історія. Thank you. You may go. Так, Аделу, I'd like you to listen повію to Adela. покликати. She amended her life and doesn't live in sin anymore, all because of Johanka. Johanka helped people selflessly, not for any benefit, and Adela can testify to that. All right. Bring this Adela. Зараз повію. Ой, не повію, банщицю приведуть. Adela, until recently you were living in the nearby town of Ledechko, is that so? Так точно, біля ладечка. And how did you make a living there? I served at the baths, laundering and repairing clothes and preparing the baths. Is that all? No. Sometimes I went with the fellas and
and pleasured them for money. But I don't do it anymore. I swear. I changed my ways on account of Johanka and Henry here, and now I lead a decent life. You're saying you simply gave up your profession? Yes. Henry convinced me, and Johanka took me in. Да, ми її поставили на шлях істини. And since you left Ledechko, have you sinned with anyone? No, monsieur, I Ні, haven't. не грішила. Good. І Генрі їй God give you the відмовив. will to maintain your newfound virtue, Adela. And now, please answer one more question. Давай. You're living with Johanka now, yes? Tell me what she says to the people who come to her. Well, they come with all sorts of problems. Some want just advice. Some want her maybe to bless them or talk to Our Lady for them. They believe she's a holy woman. So, Johanka accepts gifts from these people and then gives them her blessing? No, it's not like that. Взяток Іванка не бере. Все на чистому And ентузіазмі. she doesn't want any gifts from anyone either. Folk just Ой, bring them. я це знаєте, на The що things до речі they звернув bring, увагу? she gives them out Скоро to the буде sick and 500 wounded. підписників. She doesn't keep anything. Потрібно буде таке I відсвяткувати. You swear? Зараз після цих слів Yes. так I раз swear to it all, Monsignor. підписники I'd почали never зменшуватися. All right. You may go. Now I wish to question Katra, the Ой, swordsmith's блядь. wife. Bring her here. А, це та шльондра. Жінка коваля, зброяра. О, наділа на голову платочок, така Katra, прийшла you are a всяка respected townswoman красива who has a good overview of міщанка. what goes on in Шльондра. Sasau. As you told me earlier, will you tell me now what you know of Johanka and her deeds? Yes, I'll tell you everything, Monsignor. Я теж Johanka усе has been розкажу. putting ideas into people's heads and causing chaos. What right has she to preach to us? A simple girl like that. As if we were bad people here, and she herself is a sinner, and an adulterer, a loose woman she is, who goes with anyone, and even fornicated with the custodian, Sir Sebastian. Так, вона вам розказала не все. Forgive me, Monsignor, but Katra isn't telling the whole truth. What do you mean, Henry? She's the one who set a band of thugs on Johanka several times to cause trouble for her and threaten her. She wanted to drive Johanka out of town. That's not the deed of a good Christian, plotting intrigues like that. Да, вона ще та змія підколодна. Я робила тільки те, що було необхідно задля нашої безпеки. Пизди тепер, блядь. You can see yourself that Katra holds a grudge against Johanka. Yes. I must agree with Henry. Да. In view of your apparent antagonism towards Johanka, whatever the reasons for it, I cannot allow you to influence пішла those вон. proceedings. Геть You should have звідси. reported your concerns to Father Fabian instead of acting willfully as you did. But she's bringing us nothing but trouble. I will be the judge of her transgressions, not you. Nevertheless, I have also heard rumors of Johanka's immorality that cannot be ignored. Bring here the Sasau custodian, Sir Sebastian von Berg. А ну Себастьян, тип Іванка його завжди нахер посилала. Я думаю, він нормально зараз на нашій стороні буде. Блін, він Sir якось... Sebastian, my Що вони в мене apologies всі for такі raising the діряві, matter. погано так промальовані. Doubts have been cast on your virtue. I have been told that you have shared your bed with Johanka. Is it true? Monsignor, with respect, Блін, це взагалі this is херово surely some промальований. mistake. Johanka is not a bad girl, and Для by мене no реально means відде a карта, heretic. походу, каже мені йди нахер. Noted. Now please answer my question. Did you share your bed with Johanka or not? Yes, but she's not. Silence! Коли це вони переспали, підождіть. Johanka not only incites rebellion against the nobles, but also seduces them into sin and immorality. А наші... Monsignor, I've known Johanka a long time, and she's a virtuous girl and a Гляну? good Та Christian. ні, ну She дивись. just needed support.
It wasn't a bodily desire, but one of the soul. Consider what she went through. Her whole family slaughtered. Ой, Генрі, And таку ти everyone щось here херню, turned блядь, their backs ліпиш. on her, but for Sir Sebastian. Просто, Anyone can ягнятко, make a подивись на mistake, цього can't they? інквізитора, єпископа. And she's sorry for her mistake. Він реально класно промальовується. Monsignor, let's put a stop to this. It's undignified for us both. And for Johanka. Ви б не, блядь, переспали, у неї ж той мужик є. Ах ти шльондра. Her confusion will pass. All it needs is for someone to explain to her the error of her ways. There's no necessity for extreme measures. Коротше, оцього усатого петуха. Бач, оцей, коротше, дід класно промальований, прям круто. Блядь, ну я не знаю, чому так виходить. Дід супер класно промальований. Кожна морщинка, там кожна волосинка. А всі інші якось херовенько, не знаю, чому так. You've been very keen to appear here in Johanka's defense. You've said a lot about her, but please, tell me why you've been helping her all this time. Через її вчинки. Давайте Діва Марія. Because she speaks the words of Our Lady. That can't be ignored. I would be disrespecting the Blessed Virgin if I turned my back on Johanka. So, you two are still convinced of that? We'll have to see what Johanka says about it herself. That will be all, Henry. Так, не все. Monsignor, please permit me to say one more thing. I heard some wise words at a sermon in Scallis, and I think I should share them here. It's our Christian duty to fight against sin. But we must love the sinner. Да, маємо So I beg любити you, грішників. Monsignor, be lenient to Johanka. You're right, Henry. Those are wise Можливо, words. да, як варіант не Nothing встигають remains but to провантажуватися. question Johanka herself. Я ж ти кажу, просто дід класно промальовується. Обличчя Генрі теж класно промальовується. А всі інші, ті, що приходять, да, типу новенькі, якось хреново промальовуються. Знаю, чому так. У діда прям вії видно, якщо придивитися, ну мені прям видно. А Іванка як будто би із сраки вилізла. I expressly forbade you to continue preaching, and you promised not to do so. You defied my instruction and broke your promise. Why? Forgive me, Monsignor, but I could do nothing else. Our Lady asked me to do it, and I couldn't refuse her. She did visit me, but now I admit that I might have been wrong about some things. А в чому ж ти I don't помилялася? understand these learned matters, and I was too hasty in speaking to the people. А, ну так, краще признай, що ти тупорила, ліпиш херню, і, можливо, тебе дурочку не засудять. Правильно. I want to apologize here, before the Blessed Virgin. If I misunderstood something and said untruths or Мені brought здається, shame ми on the Іванку church, врятували, і все буде I класно. didn't intend to do anything like that. I ask Our Lady's forgiveness, and I will accept any punishment that you impose on me. I'm pleased that you've seen the error of your ways and confessed to your mistakes. These proceedings are closed. You may leave. Все Johanka will закінчено. now hear my verdict. О, вердикт. Вердикт. Час єпископ на неї покладе. Johanka, are you aware you're facing very grave accusations? О, а тепер дивіться, які класно промалювали і бровки. You stand accused of preaching from ignorance and leading the people away from the protective embrace of Holy Mother Church. А цей, сука, посміхається. You will suffer grave consequences. Pride and ignorance clouded her reason. Child, it would distress me greatly to have to pronounce a verdict of condemnation. Звідки я знаю про їбав вчені? Таке ти запитуєш, і перший раз на You ігри все recant граю. your sermons,
and swear never again to preach to the people. Генрі, витягуй меча, будемо всіх різати. Are you prepared to repent? Ой, кров капає. А звідки це кров капає на стіл? As God is my witness, I did all this with good intentions. And I sincerely repent of my sins of conceit. I confess that I was led by my pride to believe the Virgin Mary chose me to put the world to rights. And I set myself above the learned prelates of the Church and the divine right of nobility. I repent my sins of pride and ask forgiveness. I will do as you command, Father. Johanka has confessed her guilt. From this day forward, she'll be a good and humble Christian again. She shall no longer indulge in philosophizing, and shall, in her penitent's robe, go every day to pray at the Church of St. Martin. Therefore, I ask you to welcome Johanka back into your midst and hold no grudge against her. Так, місія комплект. Можна буде цю справу відсвяткувати. Відкриваємо вино, самогон, горілку. Що тут ще у них тут є? Пиво. Будемо святкувати. If the Virgin Mary should happen to visit you again, tell Father Fabian he will send for me. Розуміло? Yes, Signor. Very good. Ну, окей, інквізитор, коротше, що й нормальний мужик виявився. Могло бути набагато гірше. Місія completed. Всі врятовані, всі живі. Да? О, ні, тут ще якісь аніме... О, Матейко, цьомки обнімашечки. Johanka was cleared of all charges of heresy. And the Inquisitor, his job done and his verdict pronounced, left Dessau for good. Matthias recovered from his illness, and he and Johanka finally met again. А Матейко знає, що Іванка шльондра з усатим мужиком там тудим-сюдим вперед-назад? Чи ні? Треба Матейкові Друганові розказати, яка в нього дівчина. То поки він там помирав, вона роги йому наставляла. Так, ну що, дружечки, перегочки, типу місія виконана. Що я можу сказати? Мені це доповнення реально сподобалось. Набагато цікавіше, набагато краще воно зроблено, ніж доповнення Терези. Тереза, ну, така собі історія. Наприклад, до цього доповнення Йоханки, Іванки, називайте як хочете, реально можна навіть повернутися. Ну, тобто, не знаю, якось переграти, якось щось по-іншому зробити, типу, прям супер ідеально, ну, реально цікаво. Класно зроблено. Так. Знову ж таки, Віталій, дякую. Знову ж таки, під твоїм чітким керівництвом я все зробив класно. Так, тепер залишилося у мене ще ось тут доповнення. І ось тут доповнення. Питання, чи робити ці доповнення, чи можна трішки погратися із сюжетиком? Рациком кобилою. Ну, те, щоб драма, але реально прикольна історія. Ну, один типу херовий момент, це потрібно було із монастиря, блядь, в Ужицю йти через півкарти. Ну, це зовсім інша історія. Ой, нагороду я люблю. А птачик це хто, де він живе? У мене ж херово з іменами. Мені взагалі це не подобаються ці ігри, тому що тут, ну, незвичні імена. У мене з цим прям проблеми. Так, ну це не в цьому, це якийсь наглядач. Так, це молодий, типу, да, нам потрібно до зрілого. Брат Нікодим. Henry, I want to thank you for that generous donation to the infirmary. I'm glad you and Pavel didn't forget us. What do you need?
Що мені потрібно? I won't get any sleep. Тут над диванкою. I just won't get any sleep. Brother Nicodemus, I'd like to thank you for the wonderful testimony you gave. You're the one who deserves thanks, Henry. А, Яник! Ти б сказав би Яник, я зрозумів би. А він там десь типу живе, та я його знайду. I was very fearful for Johanka. It didn't look good at all for her, facing such accusations. And you did an excellent job, Henry. Да, Генрі з роботою найкраще справився. Everything turned out as it did. Thanks for defending her, Henry. There's few people who could have done it so well. Recently, I found an interesting volume in the monastery library and made a copy from it in secret. Опа, таємно скопіював. Thanks. Короче, цей монах ще теж такий, короче, блін, мужик. Do you still think the Virgin Mary's visitations were real? Yes, I think they were. Even if she didn't interpret the message quite correctly, we were certainly witness to something extraordinary. Так, коротше, типу, поговорили, все класно. Так, другий ЧС, третій поверх, перші двері праворуч. ЧС це що таке, типу? Так, зараз, коротше, доїдемо до Ратаю, там розберемося. Так, пригна коника. Тепер відкриваємо карту. Нарешті, блядь, ми з цього монастиря виїдемо. Я так розумію, мені потрібно їхати, типу, ось сюди, да? І десь ось тут шукати того дядька. Чи краще тут він має бути? А, він, напевно, тут має бути, да? Ось тут ще якась DLC. А, чи? Окей, тоді ходімо сюди. Так, із половцями битися я не буду. Ні, я думав просто таке скорочення. Ну, я через те, що її перепитав. Я вниз і поїхав, да. Ну, коротше, просто, типу, там замку його пошукати. Папа Яника ми знайдемо зараз швиденько. А, це ж там історія буде з лазною і проститутками, да? Типу, ми з ним потім станемо друганами. Мені здається, про цю історію розповідали вже. Ну, думаю, це буде набагато веселіше, ніж з Іванкою. Коротше, тільки позбавилися гріхів, зараз знову будемо грішити. Приводити свою карму в баланс. Надіюся, Яник буде із бровами. Так. Тут дай пройти, лицар іде. Нам, напевно... Ну ні, тут якось занадто по-бідному. Напевно, все-таки на третій поверх потрібно. Окей, я зрозумів, до Рацика нам ще рано. Чого ви мені всі заважаєте? О, шашлик, вставай! Ти теж без брів? Сука, він теж без брів, та що це за пиздець? Ой, вибачте. How goes it, sir? You recovered? Це ж, коротше, історія була в чому? Надавали йому по мозгах, був побитий, відпочивав, ну, половці на нього напали. Коли ми з ним були на полюванні. Таке відчуття, що я на смертельному, там я тебе врятував. Listen, Henry, won't you come with me to the Ratte Baths? I need a change of scene before moss starts growing on me. Так, чому в лазні? Блін, качати красномост? Ну, давайте покачаємо трішки. Well, a hot bath does a man good. It does. Which is why you can bath here anytime you like. Have you ever seen Clara, the bathhouse wench? Henry, she's a beauty.
If I didn't know better, I'd say I was in love with her. Дрова типу відеокарти? Да хер його знає, ну не було такої проблеми на минулих стрімах. Не знаю чому це. Я так розумію, це якісь проблеми саме в мене, це не проблеми, не знаю, що могло бути. Начебто все залишалось, ну так як і було. Так, зустрінемося в лазні. When do you want to go? I shall go there right away, but wait until at least dusk to join me. I'll have company there. All right, I'll come and join you there. God be with you. Щоб злетіли якісь гру збережено. Так, а ну-ка. Налаштування. Налаштування графіки. Ну, навіть високі, напевно, ні. Давайте високі. Окей. Так, а ну, в тебе не з'явилися брови? Блядь, ніхера в тебе не з'явилося, да? Похорон... Бля, в них реально якісь такі, блядь, обличчя мильні. Я не розумію, в чому проблема. Я, блядь. Ну що ти починаєш? Нормально я виглядаю. Зараз. Він реально супер класно броньований. Бля, цей чувак, коротше, 3 дні буде йти. Ну, взагалі якась вся гра мильна. Що якщо... А ні, тепер з бровами начебто, да? Реально якась вся гра мильна. Що це за херня така, я не розумію. Давайте типу супер високі налаштування графіки. Це одна та сама херня. О, провантажилось, блядь, нарешті. Капець, ну не зрозуміло, що в мене було. Їсти. Реально треба це все повикидати. Вже все з'явилося в мене. Я думаю, я в лазні поїм, да ходімо в лазню. Так, а ну-ка, ти з бровами чи без? Блін, цей чувак з бровами, все класно. Не знаю, в чому проблеми тоді були. Начебто все тепер нормально промальовується. Так, ти з бровами? Так, теж з бровами. Ти про оперативну пам'ять чи про що? Чи про відеокарту? Оперативки 32, а відеокарта 12, напевно. Ні, 32. ОЗУ 32. Тонду це хто? А, це типу господарка? Ні. Що така тонда? Ти тонда? Банщиця. Greetings. What do you need?
Про Ратай нам не цікаво. Hey. Здена. Здена. Jesus Christ. Take care. Так, навіть дівчата тепер з бровами все класно. Ні, просто, розумієш, у мене, типу, начебто не було таких проблем з графікою раніше. Ну, типу, все класно було. Це щось, ну, я саме на цьому стрімі помітив, що якось все по бороді пішло. Міщанка, селянин. Так, тут замок закритий. Банщиця. А, так він вже далеко пішов. Мені потрібно повертатися. Ну, окей, все одно цей чувак повільно ходить, я думаю, ми встигнемо. А, блядь, він же ж... Я зрозумів про що. Типу, він повинен нас навчити умінню битися, да? Так, це Вінсент. Так, Генрі прийде в себе. Я зрозумів про що, Віталій. Типу, там боксер, вся ця історія. О, бачите, тепер він з бровами. Це нормально. Так. Як твої справи? How are you holding up? It's not as easy as I thought it would be. Yeah, it's a different kettle of fish than turning a winch, isn't it? You got that right. But I can handle plenty. Don't worry about that. Sure. Just don't work yourself into the ground. Who'd spin that winch then? True. And didn't you promise me something if I got you the job? Aye. But what was it again? Що You там said було? you'd teach me how to land a knockout punch. I did. Панч. And no one knows that better than me. Отже, дивись. So, here's how. Don't draw your arm all the way back, like a stork's neck. Better do it like this. It wastes no power. And the other fellow will think a horse kicked him. А як робити треба? Поліруч, новий рівень. А, він типу просто мені левел додав. Де він був з бровами, замітьте, це прям уже успіх. У мене, в принципі, ну як комп'ютер для цієї гри, ну він прям нормальний. Я не знаю, в чому проблема. Ну, була. Начебто вже вирішилась. Просто, ну, мене це, типу, не сильно напрягало, треба, щоб ви бачили гарну картинку. Я якби більше за це турбувався. А тут таке. Так, а де цей, блядь? Шашлик? Він на горі чи ні? А, він десь внизу був. Here I am, sir. I said in the evening, Henry. That means when the sun goes down. Ой, бля, я зрозумів. Давайте тоді помиємося, бо ми гарні, як грязні, як свиня. God bless. What can I help? Так, скористатися I'd like купальнею, to да? make use of the bathhouse's services. Напевно, давайте без So, what дівчат. are you interested? Ось типу тепер уже не грішимо з вами. Well, I'll certainly need a physician to treat my wounds. Then a hot bath and laundering my clothes. That can be arranged, but you'll pay in advance. Fine. Постійним Here клієнтам it is. I'm sure можна you'll було б be вже і знижки extremely зробити. satisfied. Take care. Напевно, тепер доведеться зараз щоденько час до 21-ї, напевно, навіть крутнути. Типу це буде вже вечір, да? Підемо із тим Яном розважатися. Тепер ця остання година найдовша, як півжиття проходить.
Закрито, серйозно. Lure cape on. Бля, янутий Петухович, це катастрофа. Окей, давайте о 23 години до нього прийдемо. Приходь як сонце. То приходь вечором, то приходь як сонце сяде. Хоч, блядь, піди принеси, іди нахер не заважач, як воно там говориться. О, нарешті, гру збережено. Опа-па, хто це у нас тут без трусів сидить? Ну, я не знаю, що йому потрібно, але я йому точно не буду допомагати, ну, типу. What do you need, sir? I need you to do me a favor, Henry. Не будемо бикувати. Of course, sir. Він типу пане, ми простий там зброєносець. You'd never think it, but Stenna here is a demon at dice. She stripped me bare ass naked and I couldn't even get a ribbon off her. Так, давайте йому типу підіграємо. Well, I'll rip everything off her then, eh? Good God! You'd do that to such a fragile flower? Who I paid for, by the way. Right then, you've got to beat Stenna at dice. I refuse to be the only one here with his arse on the show. All right. Why the hell not? Так, обіграти дівчину у кістки. Сідай, погнали. Це типу ти тут хотіла сісти, чи що? Я твоє місце зайняв? Тобі ще поговорити. Ще поговорити з тобою треба. Are you sure? What would I do with two naked men here? Те саме, що з одним. Let's see how good you are. Good luck then. Подивимось, чи ти справишся з двома мечами, чи ні. I've heard all about you, but you won't get the better of me. Так, що у нас тут? Поки нічого класного не насипало, да? Тоді давайте по одному потрішку. Опа-па. Коротше, роздягайся, знімай труси і готуйся. Блять. Шестірка, там мені трішки всю картину псує, я б так би сказав. Це четвірка, да? Я думав, це п'ятірка, треба окуляри протерти. Тоді отак робимо. Думаю, тут п'ятірочка, не четвірочка. Не проїбунькать. Казав мені Віталій, кидай до останнього. Мені реально страшно. Давайте краще будемо потрішку. Краще синичка в руках, чим журавель в небі. My. Some real competition at last. Я виграв? Тьфу. А вона роздяглася чи ні? Типу зняла хустку. Така собі історія роздягання. 1400 тільки набрати, блін, та що ж я тоді боюся. Я не глянув, скільки тих очків потрібно. Так. Ой-ой-ой, знімай труси, коротше.
А, так, ну, типу, все, да? Місія completed. That's the way. You show her, Henry. Looks like I'm the one who will be doing the showing. Чому вона не роздяглася? Ей! Де справедливість в цьому житті? Ти ж мала роздягтися. Типу зараз в парі роздягнешся. Кругом один обман. А я то думав. Then strip off and hop in here. О, два голубці. Полетіли, що нам втрачати? Why not? Put your clothes in the trunk. Так, скласти одяг в скриню. Так, і знову з тим підвіз, да? All right, just give me a moment and I'll roll it up again. Так, тут потрібна фраза типу YouTube живий, а YouTube не живе, да? But I've never seen a man more in Блядь, need of a серйозно? wash. I've known cowpats less fragrant. For injuries? Booze and wenches? Of course. Is there any other way? So, what news, Henry? I killed a few humans. Quite right, too. The less of those fucking barbarians, the better. А я не знаю, це питання. Напевно, це в мене були якісь проблеми. Може, я не можу відповісти. Так, як твої справи? Never mind about me. What about you? Have you recovered from our hunting adventure? I'm well enough, Henry. These bars Можливо, are просто just взагалі the thing, проблеми на and YouTube. Харі його Stella зна. here is very... Я говорю, ну сьогодні якісь такі, блядь, день незрозуміли. You'll keep an eye on things here, won't you? Куди ти поліз? Ну, начебто все наладилося зараз. Before they get cross. Так, а що нам треба зробити? You know what, Henry? We Ні, розумієш, really просто, can't bring this якщо local підвисає у мене ягнятко, то і у вас, зрозуміло, діло підвисає. Просто не зрозуміли, ну, типу, прям проблеми у мене, чи, ну, в загальному на Ютубі. But admit it, the wine you have here is... Що мені треба зробити? Ну, я виліз. Так, що ж тебе турбує, дружок, What's пирожок? wrong with the bathhouse wine? I'd rather drink the bath water. You should go and get something better. Though where? Краще вино потрібно явно знайти, але питання де? In the cellars under the rat house, there's some excellent wine that Sir Hanish bought for us. And you want me to go there and get it now? I'd be indebted to you. And a grateful nobleman is the best ally you can have. Так, ну я так розумію, з ним треба погоджуватися? Окей, All right погнали. then. What kind of wine is it? A Sylvan Red, in the cellar under the rat house. It's the last barrel at the end on the right-hand side. Get a picture somewhere and take it with you. Так, а ну-ка. I'd like to ask you something about this wine. What is it? Так, а мене туди So I can пустять? just go there and take whatever I want? Yeah. No, not Сука. exactly. It would be best if no one saw you. I see. Починається. Так, замкнені And this двері. wine wouldn't be kept under lock and key by any chance? Yes, probably. But that won't stop a clever fella like you, will it? Так, яке вино він Which мені wine is it you заказав, want? да? The Sylvan Red. Сильвійський It's the very серван, це last останній keg on the right at the back. кех. You'll recognize it Праворуч easily. It's the біля only one that's tapped. дальньої стіни. Окей. All right. Взяти ключ і взяти глек. All right then, I'll bring it. Напевно, краще броню свою на всяк випадок накинути. Скринька. Відкрите. О, ключ. А краст
красти одяг у цього чувака, напевно, така собі історія, да? Так, давайте одягнемося, про всяк випадок, не знаю, правда, навіщо, але краще, мені здається, одягтися. Знаючи себе, знайду якісь пригоди. Більше красномовство своє можна буде підняти, чи як воно там харизма називається. Так, і не одягати шолом, окей. Задні двері до ратуші. Задні двері до ратуші, окей. Угу. Одягатися не повністю можна, чи про що це? Блін, це ж в ніч, вам темно, блін. Ну, терпіть, що я вам можу сказати. Туди я приїхав, да? А, типу, щоб менше шуму створювати. Ну, зараз роздягнуся. Роздягтися то не проблема по великому рахунку, да? Що це за А і за Б такі? А, це типу підвал. Так, давайте типу, щоб створювати менше шуму, да? В принципі, можна роздягтися. Будемо крастися потихеньку. В принципі. Ой, у мене, знаєте, що має бути? Ось що в мене має бути. Класна штука, мені, в принципі, вона допоможе. Вона ж, типу, інвіз додає. Не знаю, правда, де я її взяв, але хай буде. Оп, шарфик. Так, факел. Типу, сховати факел чи що? Задні двері, це, напевно, ось ці задні двері, да? Так. Вартовий, блядь. Сука. Що ні? Ну, це тільки я міг би посвистіти. Hey, you! What are you doing here? І що мені відповідь? Ну, дивіться. Тачика, типу, здавати варіант херня. Не твоя справа, він, типу, визве підмогу. Я заблукав? Типу, під дурачка будемо косити? God almighty. How did I get here? I must have lost my way again. Clear off, you drunken fool!
Як він мене спалив? Та ні, не буде нікого здавати. Здавати я нікого не буду. Тепер мене розшукують, тепер як завжди я злочинець. Мені ж треба було десь глек взяти, да? Ось, здається, цей глек, да. Мідь глек. Застосувати. Чудово. Треба одягти броню. Ну, а він же ж говорив, що бажано, щоб ніхто не знав, що ми там були. Ну, блядь, вже зробив, як зробив. Хотів як краще, вийшло як завжди, ну що поробиш. Мій кінь. Ну ти ж типу такий казав, типу... Ей, так, щоб ніхто не знав. Тихенько прокрадися. Ну це ж там такі володар міста, типу на півшишечки, якщо я не помиляюся. Тому що я той бородатий хрін є. Аргумент, блядь. Аргумент, я зрозумів, Віталій. Блядь. So, about that wine you sent me for. Well, have you got it? Of course. You really broke into the cellar at the rat house? I certainly did. I hope that wine's really worth the trouble I had. I don't believe it. You really broke into the cellar. You're insane. Так, але ж ви так хотіли покарати птачика. А я скористався вашим ключем. Так, давайте по це виберемо. But, sir, you asked me to do it. Блядь. Jesus, Henry, you'd be talked into just about anything. Well, let's see if this wine is as good as you say. What are you waiting for? The parish priest's blessing? Come on then, get it down you. Now that's what I call a real wine. Sylvan red. It's not like that donkey's piss they serve in this otherwise delightful establishment. You can tell from the first sip, can't you, Henry? Yeah, as you say, sir. Sylvan red. The taste is unmistakable. Так, селійське червоне ми випили, да? Понеслася душа до раю. Мечами тепер своїми махають направо-наліво. Мені здається, це один глек вина, вони якось доволі довго п'ють, мали б вони його набагато швидше випити. Ой, впав. Джакузі. Середньовіччя. Leave off, Sir Hans. I'm not like the other girls. I know, Clara.
You are different. You deserve more. You А deserve чому вона до сих flowers. пір не роздягнулася? Ми ж типу виграли в неї в карти. Ой, в кістки. What kind of flowers do you like? Well, I like all kinds. I like dandelions, sage, knotweed, and poppies. I really like poppies. Henry, did you hear that? What? The lady requests dandelions, sage. Капуста, га-га, ні, щось не те. Right. Зараз підемо десь квіти рвати. No, knotweed and poppies. А спориш, це типу трава, це не квіти, вона типу обманює. You want me to go flower picking now? I know, I'm putting you to work again. But if you do it, I'll give you 70 Flauwengroschen. So, That much? All right, I'll go. No. Маки збирати потрібно буде. What was it she said? Sage something else, and roses? Yeah, what would a bouquet be without roses? There's some in the upper castle garden. В верхньому замку, да? Ось тут, типу, десь що. Давайте, напевно, самі поїдемо. Yeah. От оцей квест мені не подобається. Знову ж таки, багато дурної біганини. Ну, взагалі не потрібної по великому рахунку. Ну, я розумію, типу, ці всі п'яні розваги, питань немає. Але все одно. Багато непотрібної біганини. Чи й вночі, блядь, ніхера не видно. Так, а як же ж туди правильніше попасти? Табір за верхнім замком. Угу. На кульбабу це мало схоже. Я знайшов. What the hell are you doing here? I'd like some privacy if you don't mind. I've come for my wench. Well, as you can see, I'm not your wench or anyone else's, so fuck Опа. off. What are you doing with my Clara, you cunt? Archie, stop that. He's just bathing here. Bathing here, is he? When all the wenches but you are whores. Archie! And are you whoring now too? That's enough, Archibald! Арчибальд, рот закрий. You shut your mouth, I'm not done with you! No, I swear this gentleman hasn't touched me. Actually, that's quite true. Well, mostly. No, nothing happened. Nothing. We'll talk about this later. First I'm dealing with this Арчибальд bastard. хоче залишитися без голови, мені здається. Опа. For the love of God, stop it, both of you! Fucking hell. Hey, What do you think you're doing? Він петух Генрі ударив. Генрі, вставай, блядь. Не сором мене. Ти ж мужик. Давай, души Генрі. Ізі, блядь. Металеві кулаки роблять своє.
trying to drown a nobleman? Oh, shit. Fuck. I didn't know. О, Yes, обістрався out of my Арчибальд. sights. Go on before I remember I can have you hung. Apologize, your lordship. I'm sorry. Можете зробити з мною, пан, з моєю дівкою, що хочете. Phew. I nearly got drowned by arson balls. Питається, навіщо було по той букет іти, да? Розтоптали квіточки по підлозі, блядь. That's the least relaxing bath I've ever had. Fuck, I feel like I've swallowed the Baltic. Oh, drinking will be the death of you. Damn right. Is there any wine left? Are you out of your fucking mind? You want to carry on? Of course. Well, don't tell me you don't fancy a drink after all that. Ви бачили, як я того мужика реально замісив буквально там за секундочку? Так, а де ми проснулися? Прокинулись на дворі. Я, мужик, прокинувся. А він десь тут поряд, да? Так. А де ти, блядь, взагалі? Блядь, ще бігать за тобою оце. Поговорити треба. Тепер ми типу другани пирожочка, да? What will you do with them, Sir Hans? What, with arson balls? I don't know. What do you think I should do with him? Що робити з пацаном? Ну, по логіці, я пацана розумію, що він хотів цього мудака втопити, ну питань немає. Але, типу, якщо відштовхуватися від середньовічного сеттингу, то потрібно пацана покарати. А давайте, типу, не карати, типу, добрі, класні. He was drunk and insane with jealousy. I'm sure he'll be sorry when he sobers up. But he tried to drown a nobleman. I can't just let him off. He didn't know who you were. Anyway, if you let him off, you'll show that you're the better man. I suppose you're right. Fuck him. Правильно, Well, we нахуй had його. some pretty good sport, eh? Take care. Так, мене там трішки за злочини розшукують, але думаю, це не прям супер велика проблема. Скільки годин? Напевно, ранок, да? Дуже ранні. О, кістки мені якісь я отримав. Роздягальні кубики? Що це за кубики такі? Роздягальний кубик. З легендою цей гральний кубик може роздягнути дівку і навіть не одну. Прикольненько. А ще говорити? Скільки з ним можна говорити? О, турнір. Sir Hans, I heard something about a tourney in Rattay. Yes, Hanush has decided to revive the tourney at the upper castle. It's only a bit of entertainment for commoners. A few fellows on foot bashing each other with various weapons. Well, you don't seem like your usual cheerful self, sir. Anything wrong? Yes, blast it. Hanush was on my back about what I'd do all day, so I told him I was busy dealing with very important knightly matters. I said I was training my future page in combat, initiating him into the art of swordsmanship and other battle skills. I didn't know you had a page. Well, that's just the thing. I don't. It was just something I made up on the spot to get him off my back. And it seems I was a bit too convincing. Now, Uncle wants my imaginary page to demonstrate what he's learnt in the О, tournament. це ми зараз підемо на службу до Яна, ставимо його пажем. That's putting it mildly. The old man is like a dog with a bone. He'll never let go. Unless... Yes, now I think of it. I'll tell Hanush I was training you. Мене ти All you have to do is муштрував. enter the tourney, batter the fuck out of all the other peasants, and everyone will be happy. Except for the losers, of course.
Так, зробите мене своїм Mind to become пажем. your page? I'm not sure if Sir Radzik would agree. No, Radzik doesn't have to know anything about it. It's just a little charade for Uncle's benefit. Not that it's such a bad idea. Who knows, maybe one day. Yeah, all right. I just hope it won't get me into trouble. Everything will be just fine. You'll see. Так, ну, погнали. Well, I suppose I can handle a few fellows one at a time. Так, зараз будемо, коротше, на турнірі на кулаках чи на мечах That's the битися? spirit. You have to put up some coin to enter, though. Naturally, I'll pay for that, so you don't go around calling me a pinch purse. От воно ще Go and see the заплатять, да? tournament master. You'll find him somewhere around the upper castle courtyard. He'll explain everything and sign you up. Run along now. And don't let me down, Henry. Remember, you have to demonstrate you've been trained by a master. Так, погнали, сходимо. Your wish is my command. Excellent. Afterwards, we'll drink to your glorious deeds. Вип'ємо за перемогу. Так, куди нам треба? Зараз глянемо. Окей, я зрозумів, де мій кінь. Yeah! Мені здається, там потрібно буде трішки часу прокрутити, тому що ще прям ранок-ранок. Я там... Ой, блядь, мене шукають, да? Ну, чуваки, ви занадто повільні, вибачайте. Блядь, це за мною зараз півміста гоняться, хочуть мене впіймати. А, ви повернутися? Та все, я здаюся. Ой, упав. Здався. Здаюся. Іди нахер, блядь, я здаюся. Чого вони мене всі б'ють? You crippled someone. This definitely won't come cheap. You'll learn crime doesn't pay. Hey, who's that? Зараз я думаю, як їх об'єбунькать. Must be the wind. Так, у мене таємне завдання. Обережно я служу правителю Ратає. Не дури мене. У мене таємне завдання. Блять, не пощастило. 200 монеток заплатити. Damn it. Here's your coin then. You've paid for your... Так. Закластися із мельником, да? Треба сюди летіти. Чому це звідси не можна швидко рухатись? Тут це таке. Ой, не падай. А звідси можна швидко рухатись? Я не розумію, чому не спрацювала історія із, ну, типу, переконанням. У мене ж, ну, прям набагато більше було показника, типу, ну, цього красномовства. Чому вона не спрацювала, взагалі не зрозуміло. Хоча і так добіжу, блядь, бігти. Так до ніхера. Взагалі не зрозуміло, ну серйозно. У нього було 10, а в мене там під 20-ку. І не спрацювало. І ну, запитання, чому це так працює? Там якийсь капець. Ну, нечесно, не розумію, тобто. Блін, той старий шашлик ще спить, це прям гарантія. О, букет Терезі. Заодно тут зберегтися можна, да? Коротше, кучу завдань. Дрібненьких виконаємо приємних. Генрі ще п'яний ходить, ну. Це нормально, як завжди. Так, дід спить.
берегтися і заснути. А до 9 треба поспати, щоб Тереза проснулася. Бо Тереза довго любить поспати. І остання година. Можна сходити собі чаю заварити за цей час. Так, всі попросиналися, да? Тереза ще спить до цих пір. Привіт, дружок. Так, поставити на турнір. I'm interested in betting on the... Of course you are. What can I bet on? Let's keep it simple. You can bet on yourself to win the whole tournament. If you reckon you're up to it. Not everyone's got what it takes. If you lose, you forfeit your wager. But if you win, you'll get double back from me, on top of the prize money from Sir Hanush. That's a fair wager, ain't it? What do you say? Так, закладаюся. На всі гроші. I'm glad to hear it. Давай, 1000 на 10. А, сотні. Блять. A nice little wager. Well, break a leg. Literally, I hope. God be with you. Так, а... Тамбург це типу... той, пані Стефанії, да, віддати його? Тута. Блін. Коротше, я подумаю, кому ще віддати той букет, поки що хай він в мене в кишені буде, потім гербарій подаруємо раптом що. Я вас зрозумів. Коротше, якійсь жіноці подаруємо букетик. Зробимо на хвилинку щасливішою. Ой, запитаннячко, а хто мене потім запросить на вечірнє орандеву? Тереза чи пані Стефанія? Чи ніхто із них мене не запросить? Якщо ніхто не запросить, то буде в мене гербарій. Якщо хтось запросить... Ну, не знаю, чесно кажучи... Блять. Об вивіску ударився. Сука, понавішують, блять, реалізм прямо на супер високому рівні. Все так добре починалося, я так розігнався. А, про що я? Хто мені більше подобається? Тереза чи Стефанія? Ну, Стефанія така, типу, на досвіді. В цьому теж є свої плюси. Жінка зріла, знає, що від життя хоче. А в Терези ще вітер в голові гуляє. Так, з тобою говорити. The Lord be praised. What brings you to me? Я хочу записатися на I'd турнір. like to enroll in the big tournament. You'll have to wait a few days until Sir Hanush announces another one. Come then, and I'll gladly sign you up. Can I wait here until the next tourney starts? By all means. You can stay at the castle along with the other combatants. You can stay here until the next tourney for low rent. You'll get bed and board, like in any good inn. Sounds good. I'll consider it. I'd like to take lodgings here until the next tourney starts. Certainly. Да-да-да, те, що жінка пана. Here you are. God be with you. Ну, я вирішив, ну, типу, зупинитися, щоб не гаяти час. Я думаю, це, типу, нормальна історія. Краще потратити трішки грошей, але, ну, зекономити купу часу. Так, а ну. А де цей? Давай. Треба звідси вийти, бо зараз охорону покличуть.
Якими косяками? Ну, блін. Хто знав, ну, знову ж таки. Коли цей чувак вийде вже на подвір'ячко? Давайте годинку типу зачекаємо. Та не на лавці він сидить, він отам ще не вийшов. Ось він вийшов, бачиш? На лавці. На якій лавці? God bless you. What troubles you? Бля, знову у нього якісь проблеми з обличчям. All right. Of course. Here you are. What's your name? Генрі із Каліца. I'll make a note of that. Так і запишу. And I need to know what weapon you choose. Довгий меч. Longsword. I reckon it's what I'm best at. Good. Get yourself ready. You're next in line. Я готовий. Де мій меч? Треба було шолом одягнути. Зараз я всім напихаю направо-наліво. Будемо так тикати кю-кю-кю-кю-кю-кю-кю. Кю-кю-кю. У мене водичка закінчилася, я пити хочу. Угу. The first combatant will be Henry of Skalitz from the company of Sir Kobla. А я не з Рацика кобили, дурень ти, блядь. Сука, ти мене ще, блядь, не записав. Блядь, шашлик просто-напросто. Збереження далеко? Недалеко, треба завантажуватись. Він однаково доголошуватиме? Блядь, типу, не потрібно було цього робити, а ладно, блядь. Короче... Я ж типу не кобила, я того... Яника, дружочка, пирожочка. Good health to you. Ну тобто пофіг, як це пофіг? Знову ж таки, це ви тут на досвіді пофіг. А я ж то не в курсі був. Не тормози. Потім би, блядь, писали, о, типу, блядь, ти не взяв квест і проїбав. Я ж типу турбуюся. Зараз все швиденько зробимо. Хай правильно говорить, а то, блядь, і говорить незрозуміло, що я нервую, і бачите, як воно виходить криво. Треба нормально, правильно говорити, типу. Як там, помічник, зброєносець, піди принеси, не заважай, Яна Птешика, чи яке там прізвище. Ай, Генрі, не тупи, блядь, швидше. Молодець. Вертайся тепер. То вони говорять це, що там їм в голову прийде, а я потім бачите, як воно виходить все. Шиворот на виворот. Тик-тик-тик-тик-тик. Хто ж знав, що воно так вийде? Ніхто не знав. Квестики, тут у нього квестів 150 штук мигає. God be with you, lad. I'd like to win. Так. Can I? Sounds. I'd like to take. Here you are. God be with you. Якби ж я знав, що воно так буде, то все було б класно. Бачите, я просто не знав. Подумайте, потратили 3 хвилинки. 3 хвилинки це не так і багато.
тупий, не тупий. Не такий я і тупий. Ви говорите. Friends and neighbors, welcome to the renowned... God be with you, lad. What can I do for you? Так, о, я хочу записатися на турнір. Заплатити. What's your name? I'm Henry. I'll make it. And I need... Довгий матч мені давай. Good. God be with you. Все, тепер я спокійний. А то на бокопори вбив, там би знову таки. Ти це робиш, не туди тикаєш, тому подібне. Ой, все, чувака, довгий матч, що короткий матч. Alder Friar, a man-at-arms from Sir Divish of Townburg's garrison, who will measure his skills against Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kubla. Let us wish the combatants luck. Коротше, шостий мужик неправильно розповідає. Ну що, погнали битися? Будемо битися чи ні? Я, до речі, без шолома. Тому потрібно бути обережним. Як Ю нажимаю. Прям сильно. Чого зразу вихопив? А, типу у нас однакова бронька? Я переміг, до речі, а не вигребеш. Знову ви мене недооцінюєте, Віталій. Нормально, я навчився тикати. Головне правильно і швидко тикати. Якщо ти правильно швидко тикаєш, то ти переможеш. Мисливський меч? А ну, мисливський та мисливський. Ізі просто. Та ні, я нікого вкрадати не буду. Так, перемагаю, я супер крутий бієць. І зараз мені дадуть, напевно, якусь булаву, якою я не вмію користуватися, да? Так, новий мужик. Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kubla, who will measure his skills against Calder o' the Tar, Catchbowl of the Rat-Eye Bailiff. Welcome our warriors. Вітаємо. Ми будемо битися сьогодні чи ні? Головне, обличчям в багнюку не впасти. Що там? Ого, це якийсь, блядь... Давай. Блін, я реально нажимав прям вчасно, але він йому... Генрі чомусь йому в бороду не дав. Блядь, серйозно? От так тобі, блядь. Блядь, це нормальний чувак там валяє, шарить, коротше. Давай, бий. Так тобі, блядь, сука. Відступай, Генрі, відступай, треба віддихатись. Зараз буде нормально. Давай. Погнали. Готовий?
ти будеш сьогодні бити чи ні? Блін, у нього якось краще виходить це робити, ніж у мене. Ладно. А звідки в нього стільки броні, блядь? Блядь, до пизди оце, похуй хто підходить, блядь, чесно кажучи. Had enough. Я жму, сука, кьюшся, ёбана, блядь. That's it. Going to cry now. Quitting. Ow. Yeah. What's up? Shit yourself? Ну і що я з луком бігав, я й так перемагаю. Короткий меч. And now's the time to choose weapons for the next duel. Our combatants will demonstrate their skills with short sword and shield.
up already? Jesus Christ! Go ahead and gather your strength. You'll need it. Напевно, краще, не знаю. А можливо, і ні. Відходь, Генрі, відходь. Lost your wind? Ого, блядь, а це ти навалив, мені нормально. Він морчовий. I'm over here. What's the matter? Lost your balls? Я ж нажимаю, блядь. Так, в пизду, блядь, ваш захист, блядь, я їбав. Ого. We have a victor in the second duel. He is colder all the time. А чого так? Я ж раз переміг, блядь. Не пробігаю, та і все. Zahanish, God bless him, has chosen the weapons for the third duel. The combatants will engage in a duel with warhammers and shields. Блядь, як у нього так оце виходить все робити, бля, я не розумію. Блядь, от чому, от сука, як так виходить, блядь? У мене, блядь, закінчується, блядь, ця спритність, чи витривалість, а в нього ні. Ладно, хуй з ним, бля, в мене є автозбереження. Збереження, блядь. Треба на мечах перемагати. Я вас зрозумів. Блін, це реально такий, типу, блядь, прям... Так, робити ставки я не бачу сенсу ніякого.
Так, сідаю на коня. Головне не пий згоря, курити то можна, головне не пий. Yeah. Рот закрий. God be with you, lad. I'd like to Can I sound What are the rules? Thanks. That's all I need to know. А я... Take care. Блядь, я не те вибрав. Та що за пиздець такий, ну... Good luck then. Блядь, чому, сука, коли хочу, щоб все було по-нормальному, обов'язково якась хуйня відбувається, блядь. Рот тобі ноги, блядь, з вашими турнірами, блядь. Попридумують херні, незрозуміло якої, блядь. І я вибирав битися на довгих мечах, а мені вручають якусь хуйню в руки, блядь. Дайте мені, блядь, довгий меч, я буду, блядь, довгим мечем, чим, блядь, штрикати. Не даєте мені якусь залупу, блядь, мисливську, блядь. Сраки собі позасуйте, ті мисливські мечі, ті молоти, блядь, ваші в срані. І... Блядь, що за херня? Звідси не можна швидко переміщуватись. Hey, lad! Ви, блядь, смієтеся з мене чи що, блядь? Фух, так, все, я видихну, зараз треба заспокоїти, все буде нормально. Я зрозумів, перед боєм напитися зілля, якби те ще те зілля було ж. Ні, та ну, ті бої не супер, вони прям такі, ну, тяжкі, просто, блядь, ну, треба не тупити. Я, як завжди, багато туплю, типу, не знаю, на що я надіюся. God bless you. I'd like to enroll in. You'll have to... Can I wait here until... By all means. You can stay here until... Sounds good. I'll consider it. I'd like to enroll in the... You'll have to wait... Чому ж я не можу тут, блядь, записатися і What are the rules залишитися? of the tournament? Well... Скільки всього раундів? How many rounds do... Depends how many people enroll. Today comes out the combatants who win the first round go through to the second. And the winners of the second will fight each other in the final. Thanks. Take care. Так, а коли ж той турнір, блядь? Чому? Що це за, блядь? I'd like to enroll in the big... You'll have to wait a few days until Sir Hannah... Good luck to you. Блядь, якийсь пиздець, блядь. Не одне, так друге. Я не розумію, чому воно в мене пропала ця херня, де я міг би купити собі спальне місце і чекати прямо на місці. Ну, типу...
Ой, ці якісь ігрові, блядь, нюанси, блядь, якісь, не знаю, не те, що баги, блядь. Так, цю історію правильно назвати. Коли, типу, я вже так сильно достав гру, що вона думає, типу, пішов ти нахер. І займайся чимось іншим. Ну що? God be with you, lad. I'd like to enroll in the... You'll have to wait a few... I'd like to take Lod... Certainly. Тепер можна заплатити. See you later. Як це працює, блядь? Так, я тепер зачекати до 9 години, блядь, що треба. Не треба перемогти? Ну мені вже в другому бою, блядь, тяжко битися, а в третьому взагалі, напевно, буде якась глина. Так, давайте щось вип'ємо. Можливо, допоможе нам це. Так, а ну що в мене тут є? Нагідки, жива вода. Що ти казав, допоможе особливо? Жива вода. Що вона дає? Давай вип'ємо. Так, ну погнали. God bless you. I'd like to enroll in the big tour... All right. Of course. What's your name? I'm Henry. I'll make a note of it. And I need to know... Довгий меч. Longsword, I reckon. Good. Get yourself ready. Your next... Farewell. Entering the arena now will be Henry of Skalitz. Вони занадто швидко махають, я не знаю, я не встигаю. Who will measure his skills against Alder Fryer, a man-at-arms from Sir Divish of Townberg's garrison. Let us wish the combatants luck. Давай починати. Я в шоломі чи не цікаво? We will witness a duel with longswords. Fucker! Had enough! Він, блядь, сука, коли я починаю, блядь, його атакувати, він, блядь, зупиняється, блядь. Всім просто, блядь. Це херня, блядь. Цим реально просто. And now's the time to choose weapons for the next duel. Our warriors will fight with hunting swords. Мене ніхто, до речі, не запитував, блядь, що я хочу обрати.
Давай, підходь потихонечку. А, все. Ну, з цим взагалі типу просто розібрався краще, ніж той раз. Зараз подивимося, як буде із наступним. Не знаю, тут, блядь, воно якось... Ти нажимаєш кнопку, і поки, блядь, ти мечем замахнеться, поки воно... Поки ти блок поставив, реально якась, ну, довга реакція, довга, не знаю, синхронізація між нажиттям мишки і, блядь, дією типу персонажа. Якось воно все так, блядь, повільно відбувається. Welcome our warriors. Ну цього, сука, броні, блядь, більше, блядь. And this very first bout will afford plenty of entertainment. We will witness a duel with longswords. Це махає набагато швидше. Блядь, реально набагато швидше, блядь. Серйозно, блядь? Бля, він типу якийсь комбо, блядь, проводить, блядь. Злося хоч в сраку, мені здається, йому похеру, блядь, куди я йому буду штрикати. Він прям супер на контратаках, мене, ну, типу, лове круто. Fucking hell! Блять, от серйозно, я ж нажимаю, блять, Q це їбане, блять. Він, сука, ніхуя не робить, блять. Пиздец, блять, Генрі, ти, сука, підер якийсь, блять, йобаний. Так, блять. Хуйня це якась, блядь, ця біганина, блядь, і вообще той раз, блядь, 100 раз краще відіграв, блядь. And now's the time to choose weapons for the next duel. Our warriors will fight with hunting swords. Краще то, блядь, грати, як граю, блядь. Fuck it! Get the name. Пиздец, ебать ти мене пробиваєш, блядь. Чи ж я тебе так, сука, не пробиваю, блядь?
чіпай, блядь, дебіл ти, блядь. Пизду, блядь. Я від кровотечі, блядь, помер цього разу. Ой, блядь. Ладно, хуй з ним, блядь. А, блядь, барон впертий, блядь, треба зілля, блядь, збереження взяти, щоб так далеко не бігати. Таке лице, ну хоч, блядь, в лице, хоч в сраку, штрийка ефект. Ти не той самий. Так, де це, блядь, зілля збереження, блядь, немає, да? Бля, в діда немає зілля збереження, щоб купити мені одну баночку буквально. Діду, йди сюди. Кажи, що в тебе є. Так, продати крадене. Alright. Лазь давай, блядь. Фу, блядь. 9 годин ранку, блядь. Ви коли на роботу приходите взагалі? В цьому місці? God save you. Все, пішов нахер. Yeah. Воно все одно закінчиться, воно, ну, прям в другому раунді того зілля лазеря не буде ніякого користі. Так. Алхімія, п'янство, ремонт. God bless you. What troubles you? Я не так часто, не так багато граю в кубики.
You'll have to принципі, wait a ну, few days я until все одно Sir там Hamish announces. постійно виграю. Can I wait here until the next tourney starts? By all means. You can stay at the castle along with the other combatants. Ну, You can stay провантажився here until the нарешті. next tourney for low rent. You'll get bed and board, like in any good inn. Sounds good. I'll consider it. I'd like to take lodgings here until... Certainly. Так, заплатити, блядь. Goodbye. Кілька днів по тому, блядь. Звісно ж, блядь, треба ще годину чекати, поки він проснеться. Мені... Бо для чого це? Для чого, типу, я ту херню вивчив? Що ти запитуєш, для чого це? God bless you. I'd like to enroll... All right. Of course. What's your name? I'm Henry. I'll make a note of. And I need to know what... Longsword. Good. Farewell. Треба перемогти. Ой, а цей тепер не усатий. Meeting face to face in this round will be Jake the Steak, a brewery hand from Ratai. And his adversary will be Henry of Skalitz from the company of Sir Radzik Kubla. Let us wish the combatants luck. And this very first bout will afford plenty of entertainment. We will witness a duel with longswords. Fucking hell! Give up. Take that! Missed! Я, блядь, щас тикаю, блядь, таким, блядь. Gone weak at the knees, have you? Ой. Він все одно мене турнір не записує. Я ж нажав, типу, вибрати турнір, а він мені сказав, зачекай декілька днів. Ну, там ж написалось. Я вибрав спочатку, типу, турнір. Поговорив з ним про турнір. Він мені сказав, типу, зачекай декілька днів. Блядь, на цій залупі биться. Сука. The combatants will engage in a duel with warhammers and shields. І хуйні взагалі битися не вмію. Curse it! Да, готовий. Ой, блядь. Ладно. Він просто легенький цей чувак. He is hereby declared the victor in this round and shall proceed to the next round. А цей другий, блядь, вже, сука, буде проблемним, блядь. З третім я, блядь, взагалі не знаю, що робити.
Старого я прям як горішки полускав. Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kubla, who will measure his skills against Olbram, known as Sparrowhawk, archery master of Kalin. Let us wish the combatants luck. Майстерний лучник із коліна. Давай, погнали, нападай, лучник із коліна. The combatants have entered the arena and the first duel may commence. We will witness a duel with longswords. Блядь, я ж реально нажимав Q, блядь, сука ти. Да, звісно, ти ж мене контратаці, блядь, піймаєш, блядь, мразота тупорила. Блядь. Так юж, блядь, ну ёб твою мать, блядь, Генрі, сука, гандон ты, блядь, ебаный. Ой, блядь. Я, блядь, сука, задушу, блядь, сейчас, блядь, просто. Ой, я тебя задушу, да, я тебя понял. Так би ти, блядь, свої яйця не втратив, блядь, я свої, сука, не втрачу, блядь. Андон. Да, блядь. Тобто головолом мій тільки не спрацював, ніхера. Jesus Christ! Так. Хвилинка перекуру. Так, я знову з вами. Я не розумію, чому я, ну, типу, я ж ловлю його контратаку, точніше, я ловлю його атаку, але чому я не контратакую, блядь, в цей час? Пиздец, блядь. Пизду, блядь. Нажимаю я ваше єбане Q, блядь, не можу я... Я толку, блядь, нажимаю те єбане Q, він один хуй йому в бороду не б'є, блядь.
Він просто, типу, відбив удар і пиздець, блядь. А щоб, сука, нормально, блядь, контратакувати, блядь, бити йому в бороду, блядь, він ніхуя в ту бороду не б'є, блядь. Таке, будто би я реально якийсь, блядь, кончений довбойоб, блядь. Заїбався на так'ю, блядь, клацати. Блядь, я розумію, коли загорається, блядь, зелений щиток, нажимати на так'ю, блядь. Нажимаю я на нього. Ну тут проїбав, окей. Сука, блядь, мене якийсь рахіт, цей юбаний Генрі, блядь. Я не кипішую, ну просто серйозно, мені достатньо один раз написати. Я заїбався тут цю руку, бо це, блядь, сука, ці юбані молотки, блядь, дали нахуй. Я, блядь, сука, писав, блядь, дайте мені нахуй меч, блядь, що ви мені за хуйню даєте, блядь, постійно, блядь. Блядь, колись, сука, втомишся, блядь, чи ти якийсь, блядь, безсмертний, блядь. Блядь, я не розумію, як це працює. Я пробував заганяти в клініч, бачу, що в клінчі в мене херово виходить. Хуй знаю, буду намагатися, ну рано чи пізно 100% виграю, блядь, але, ну, кажу, блядь, така тут шляпочна бойовка, блядь, в цьому Kingdom Come, блядь. Я заїбався, мене вже, сука, палець болить, блядь, Q їбане нажимати, блядь. Я розумію, блядь, загорається той зелений щиточок, типу, нажимаєш таки, він повинен, типу, його, ну, відбивати. Він же, сука, його навіть не відбиває по-нормальному, блядь. На турнір, блядь, хочу записатися, що я хочу, блядь. Нахер сходити, я не проти. Мене звати, блядь. Я тут, сука, хожу ваші, блядь, сраки, блядь. Я не знаю, що я качав. Щось прокачав. Longsword. Good. God be with you. Прокачав я клінч, щоб перемагати в клінчі. Ну ж таки, в першому раунді, блядь, я, типу, класно, блядь, і б'ю, блядь, і, типу, блядь, відбиваю ці удари. А в другому раунді реально, блядь, сосу палець. Господи, як ти багато балакаєш, чувак, блядь. Welcome our warriors. All is prepared for the first duel. Як ви всі We багато will witness a duel with longswords. Ну, а де ж, блядь, сука, та їбана контратака, блядь, повинна була бути, нахуй. Таке щось, коротше. The second bout will surely be no less exciting. This one О, may блядь, тут decide the сокири winner. тепер дали, блядь. Prepare to watch a fierce fight with axes and shields. Та Генрі, бий же ж, блядь, не ёб твою мать, ну... Він, сука, не б'є, блядь, даже довбойоб кончений, блядь.
піздець, блядь. Той хуй по мені б'є, а цей, блядь, нажимає цю юбану ліву кнопку. Тепер, блядь, махає, блядь, як ненормальний, блядь. А чого ж ти раніше не махав, блядь, гівно, блядь? Entering the arena now will be Henry of Skalitz from the company of Sir Ratsig Kubla, who will measure his skills against Calder o' the Tar, Catchbowl of the Ratai Bailiff. Welcome our warriors! Ну, можливо, коли я в цю гру півроку пограю, я чомусь такому навчуся, але поки що, блядь, тут такі ці бойовки гімняні. У мене срака згоріла, блядь, з цього турніру. Ну я нажимаю Q, я, блядь, його просто жму, блядь. Чого у цього хуя, блядь, не закінчується, блядь, оця йобана, блядь, виносливість, блядь. Ой, не те нажав. Уси хуй, блядь. Ой, вибачте. Коротше, треба з ними клінчувати і все буде класно. Я зрозумів. Треба, блядь, в ближній бій йти, блядь, бо всі оці дистанції в мене в них хуйово виходять. Я так багато матюкаюсь на цьому стрімі. Фу-фу-фу таким будь. Треба буде рот з милом потім вимити. Так, перевіряємо теорію. Треба йти в ближній бій з ним. То ми повинні були в цьому клінчі перемогти. Ну, коротше, прям нормально ще блокує мої удари, блядь. Блядь, не ту кнопку нажав. Take that! Коротше, що я вам можу сказати? Є класна приказка, я вам назву її так. Кожен дроче як хоче, я вам скажу отак. У моєму випадку з моїми, блядь, кривими руками кнопка Q, блядь, не працює в принципі взагалі. Зажимаєш в куток і просто б'єш ногами. Та толку з ним, блядь, тренуватися, як я в нього перемагаю, блядь. The victor of many previous tourneys and a combatant today too, Peter, called Black Peter. Так, зберегти гру я не можу. Окей. Так, ти з мечом, да, хуїло? Окей.
And this very first bout will afford plenty Ми з of Віталій ходили до того entertainment. сотника We will тренуватися. witness a duel with longswords. Той сотник, ну реально він б'ється на супер низькому рівні. Я, блін, нажимаю Q, коли цей хуй реально замахується. Дихатись, блядь. Блядь. The first victor in our tourney is Black Peter. Я ж по ньому теж попадав. Так нечесно. Нічого. На мечах коротких, окей. And now's the time to choose weapons for the next duel. Our combatants will demonstrate their skills with short sword and shield. Капець. Чувак мене просто, блядь. Блядь, я переміг, серйозно? Йоп твою мать, я не знаю, як я переміг. Капець пощастило. Ви якісь супер довгі бої, це прям якісь такі швиденькі. Так, треба перемагати. Молоти, окей. Молоти, в мене в ближньому бою виходили молоти нормально. The combatants will engage in a duel with warhammers and shields. Ти так дохуя бить почав, тобі не кажеться? Хто виграв? Бля, да не міг ти виграти, сука. Ладно, остання спроба на сьогодні ще, зараз і все. Ну, в принципі, вже дійшли до третього мужика. Ми не перемогли, да? Ти хуй переміг. Так, ладно, остання спроба. Але, в принципі, вже дійшли до третього. Навіть один раз в нього переміг. Ну. Моя спроба. Так, розговорити. Давай, бо вже скоро пора спати йти лягати. I'd like to enroll. All right. Of course. I'm Henry. I'll make it.
Довгим. Good. Farewell. Ще на довгому мечі ми так б'ємося. Треба було краще з голкою битися. Олексій мені класну пораду писав. Потрібно було у них викрасти всю їхню броню. Ось, я спроба номер 5, да? Чи як там? Ну там ж не до смерті бій, а типу бій до, я так розумію, до певної позначки ХП. І я тієї позначки ХП, ну, як досяг. Що, погнали? Серйозно? Мене ще зараз цей відпиздав. Реально зараз, блядь, проїбу щось цьому, блядь. Здохни ти вже. Коли ти вже будеш помирати, серйозно, якось минулі рази з тобою було простіше, блядь. Коли таким класним бійцем став. Він реально якийсь такий, блядь, сильний став. Я йому скільки, блядь, ну типу ударів наніс. Тут я реально прям круто нажав, а воно не спрацювало. Тут проїбав. Тут класно був нажав. Ой, блядь. Історія. Блін, він реально вже мав давним-давно померти. Чому він, сука, не помирає, блядь? Я вже його, блядь, ударив був 150 раз, блядь. Я вже навіть собі, блядь, ратне діло прокачав, блядь, він не дохне, блядь. Пиздец. Олда Фрейер. Капець, якийсь такий живучий він. Чому такий живучий? Блядь, знову ті сокири, блядь. The second bout will surely be no less exciting. This one may decide the winner. Prepare to watch a fierce fight with axes and shields.
Take that! Winning! О, все? Окей. Тут якось веселіше вийшло. Блять, смішно буде, якщо я зараз турнір виграю, звісно. Meeting face to face in this round will be Henry of Skalitz from the company of Saratic Kubla. And he will face Olbram, known as Sparrowhawk, archery master of Kalin. Let us wish the combatants Так, з коліном ми вже типу билися. Начебто непогано було вийшло, да? Давай, погнали коліно. All is prepared for the first duel. We will witness a duel with longswords. Ой, блядь. Ти такий щось, блядь, ёб твою мать, ти мене прям, блядь, убить хочеш, да? Ой, блядь. Пиздец, он меня разорвал, блядь, сучка просто. Так, давайте мені сокири ваші. Будемо сокирами бити. А, мечі, блядь. Мені вже не нравиться на мечах битися. Our combatants will demonstrate their skills with short sword and shield. Я не розумію, чому це, блядь, коли Генрі п'є, блядь, починає час повільнюватися. Серйозно, блядь. Пиздец, блядь, ебать ти мене розносиш, блядь, хуй моржовий, блядь. Все, короче, пизду. Так, дружочки, пирожочки, всім дякую, хто дивився. Не знаю, стрімер криворукий, битися не вміє, але рано чи пізно він 100% переможе, але це вже, напевно, буде точно не сьогодні. Наступний стрім починаємо з турніра, будемо битися, не знаю, з якоїсь спроби, можливо, з 10-ї, можливо, 100 з 10-ї, але я на цьому турнірі переможу. Що ж, дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу і, звісно, не хворійте, не кашляйте.